Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні гість нашої студії – представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко. Вітаю вас, пані Ларисо. Вітаю вас, пані Ольга, вітаю, шановні глядачі. А говорити ми сьогодні будемо про глобальний проєкт «Перехід України з аналогового на цифрове телевізійне мовлення». Ларисо Лендіне, чому взагалі от виникла необхідність так масово змінювати формат сигналу? Я задаю це питання не тому, що я не розумію, а тому що лише торкнешся цього питання, люди задають ці питання. Чому? Навіщо? Був телевізор, було телебачення. Чому переходимо? Ну, я проведу таку аналогію, вона просто доступна всім. Колись ми всі користувалися стаціонарними телефонами і звикли до них, і це вважалося нормою життя. Але потім перейшли на нову, сучасну, прогресивну технологію – мобільні телефони, і навіть пенсіонери у віддалених селах користуються новим мобільним зв'язком. І це все було спокійно, люди побачили переваги, і, тобто, перейшли на зовсім іншу сучасну технологію. Така ж сама ситуація і з цифровим телебаченням. Насправді, в нас цифрове телебачення, ланка створення програм, монтажу та зйомок, вона цифрова давно. От ми з вами знаходимося в студії, нас знімають цифрові камери і будуть монтаж робити теж за допомогою цифрових технологій. І залишилося оцифрувати тільки останню ланку – від студії, доставку сигнала до глядача, до кінцевого споживача телевізійного продукту. І от саме цю ланку треба оцифрувати. Насправді, при цифровій подачі сигналу набагато менше перешкод, які є при передачі аналогового сигналу. Він зовсім іншим способом передається за допомогою комп'ютерних цифрових сигналів. Не будемо вдаватися в такі технічні подробиці. Да? Вимога часу, звісно. І більше того, от в аналоговому сигналі один канал, одна програма. От як на першому каналі в нас завжди була кнопка колись ОТ1, а зараз у нас UA1. При цифровому сигналі на одній частоті може бути до 10 каналів. Зараз у нас 8 каналів в Україні. Тобто ми більш ефективно використовуємо той ресурс, що сьогодні у нас є. А ще одна перевага цифрового телебачення – це можливість безкоштовного перегляду 32 каналів. Для нашої області це вкрай важлива така інформація, тому що в нас є зони невпевненого прийому, є зони з низької інформаційної насиченості, і там у багатьох селах люди дивилися і зараз дивляться від 1 до 5 каналів. При цифровому телебаченні вони можуть дивитися 32 канали. І потім ми ж не переходимо от прямо, як знаєте, кажуть, з бухти-барахти прямо зараз. Ні. Насправді, ще у 2006 році на міжнародній конференції радіозв'язку було прийнято міжнародне рішення перейти на цифровий формат мовлення до 2015 року. І от така країна, як Нідерланди, Данія, Норвегія, вони перейшли давно. Нідерланди саме перші у 2006 році. Наші сусіди найближчі, це Польща і Угорщина, перейшли у 2013 році. Ми відтермінували цей перехід у зв'язку з ситуацією, яка склалася у нас на сході країни, на кордоні з Кримом. Маючи країну агресора, ми просто змушені були відтермінувати. Тобто час не стоїть на місці, час рухається вперед, так. Технології йдуть вперед. Я вже почула, що серед переваг, які отримують люди, найперше, це буде якість сигналу. Звуку, сигналу і картинки. Да, і картинки. Більша кількість каналів. І головна перевага – це можна робити безкоштовно. Безкоштовно, так. Да, це ключове слово – безкоштовно. Добре, перехід з аналогу на цифру вже розпочався. Київ, Кіровоградська області вже в цифрі. Решта регіонів має зробити ось це в ніч на 1 вересня. Сумщина готова до змін? Сумщина, я вважаю, що готова до змін, але Сумщина – прикордонна область, як і Чернігівська, як і Харківська область. І буквально вчора Кабінет міністрів України вніс у свою постанову зміни, згідно з якими прикордонні області, термін їх переходу відтермінований до 31 грудня цього року, якраз перед Новим роком. Також залишаються в ефірі місцеві компанії, які не мають ліцензії на цифрове мовлення. До речі, вас це не стосується, у вас є ліцензії на цифрове мовлення, у вас велика територія покриття. І залишаються працювати суспільний мовник ОТ1, UA1, і залишаються працювати філії обласні суспільного мовника. Тобто для наших трьох областей
ця дата відтермінована. Тобто нема потреби в авральному порядку терміново завтра в останній день встановлювати немає. Чи мір, в авральному порядку немає. Я хочу сказати ще таку інформацію, що у нас залишається працювати 16 передавачів на 5 вежах. Це вежа у Шості, Білопіллі, Сумах, Тростянці і приватна вежа у місті Охтирці. На цих вежах 16 передавачів і загалом залишаються у масштабах області працювати 18 телеканалів в аналоговому форматі. Да, в аналоговому форматі, в тому числі місцеві компанії. Це важливо для нас. Пані Лариса, ну, от якщо ми говоримо про цифру, ми розуміємо, що це має бути якась от мапа покриття, да, цифрою. От наскільки велике цифрове покриття має Сумщина? Чи є дійсно проблемні райони? Якщо є, то наскільки їх багато? Зіонбуд, який є провайдером цих послуг, він стверджує, що вся Україна, відсоток покриття по всій Україні складає десь 90-95%. Ще до недавнього часу інші опоненти, інші структури казали, що ні, такого немає, не більше, у нас в області 60%. Ніхто не мог сказати, яка ж все ж таки у нас цифра, жодна структура. Тому ми з обласною державною адміністрацією, розуміючи, що все ж таки переход в цьому році буде відбуватися, ми заздалегідь розпочали дуже велику масштабну роботу. І допомогли в цьому нам дуже сильно голови районних державних адміністрацій тих саме районів, де ми прогнозовано бачили, що там не буде 100% покриття. Таких районів на сьогоднішній день в нас 10. Це всі прикордонні райони, це Конотопський район, це Лебединський район і Липово-Долинський район. Чимало. Чимало. Але не така вже й страшна цифра, як нам здається, і ми були здивовані, що не таке вже в нас погане покриття, як нам здавалося до проведення цієї роботи. Дуже ґрунтовно, дуже кропітку роботу провели районні державні адміністрації. Я їм от велику подяку хочу сказати, тому що вони просто з головами сільських та селищних рад в кожному населеному пункті, навіть там, де населення було всього 10 людей, 10 мешканців, спробували, чи є там прийом цифрового телебачення. І з'ясувалося, що да, ці райони в нас, ми знаємо, що вони проблемні, деякі там села приймають цифрове телебачення, і в плюс йде те, що замість одного, двох, трьох каналів в цих селах є 32 канали. Але залишаються села, де або нема взагалі цифрового телебачення, або є, ну, не всі 32 канали. Але все ж таки таких сел менше, ніж ми очікували, і все рівно з аналогом там теж була погана ситуація. Чи є цифра в покритті? Скільки ми маємо? 80-90%? Чи наближаємося до максимуму? Ну, без спеціальних приладів, машин, методики це важко зробити, вивести цю цифру. Але от за суб'єктивними нашими даними, отриманими знову ж від районів, в нас покриття десь сягає 70-80%. Можливо, і більше. Тільки відключення покаже, що ж насправді у нас є на нашій території. Пані Лариса, ну, не для кого не секрет, що телебачення і, скажімо так, телевізійний сигнал – це питання стратегічне, да? Це донесення інформації. І все ж таки, чи є можливість покращити покриття і що для цього робить обласна влада? Насправді, обласна влада до збільшення покриття не має ніякого відношення, це не їх повноваження, і в них навіть і важелів таких немає, щоб самим щось зробити. Вони звертаються увагу на це київських державних структур і установ, постійно вони про це кажуть, вони не мовчать, це правда. Що робить Київ? От Зіонбуд сьогодні побачив у пілотних наших областях, Києві та Кіровоградській області, які там виникли проблеми, вони відпрацьовують ці проблеми. Вимкнення по всій Україні виявить додаткові якісь території, де погане покриття або взагалі немає. І тоді будуть вже складені конкретні кроки, заходи для покращення ситуації. Но вже сьогодні Зіонбуд заявив, що він прорахував ще додатково, буде поставлено додатково 47 передавачів, в тому числі 5 у нашій Сумській області. І вони сподіваються, що це частково теж вирішить ситуацію. Ви вже сказали, що поки у нас відтермінували перехід на цифру, наші місцеві регіональні мовники залишаться в аналоговому сигналі і будуть доносити свої програми до глядача. В новому форматі чи буде місце для регіональних
мовників і місцевих мовників? Ну, насправді, у нас майже всі регіональні та місцеві мовники отримали цифрові ліцензії. З 11-го року в нас мають цифрові ліцензії «Ваш канал», 5 міст області з цифровим сигналом – це досить велике покриття. В нас мав з 2011 року цифрову ліцензію філія НСТУ ЮА «Суми», у вас однакове покриття. В цьому році були виставлені додатково частоти для Сумщини у містах Білопілля, Тростянець, Овлаші і село Тиниця Чернігівської області, звідки йде сигнал на частину нашої області. В цьому конкурсі взяли участь канал «Відікон», 3 ліцензії додатково отримав, 3 частоти. Взяла місцева компанія «Конотопська Вежа», вона переходить на цифровий формат. І дуже приємно, що була новостворена компанія «Тростянець», подавалася на конкурс, теж отримала цифрову ліцензію на «Тростянець». Угу. Тобто майже всі наші компанії на сьогоднішній день вирішили це питання. Да. Залишилось в нас без цифрових ліцензій – це «Охтирка», канал «Пульсар», місцевий канал, і дві телекомпанії в місті Шостка. Це телекомсервіс, який зараз працює якраз в аналоговому форматі, і комунальна компанія «Акцент». Що стосується «Акценту», вони вже давно взяли ліцензію на кабельне мовлення, багато років мовлять в кабелі, їх не цікавить цифрове телебачення. В них є своя ніша, є свій глядач, і вони вже вистроїли свій ефір таким чином. Компанія «Телекомсервіс» свого часу відмовилася від освоєння цифрового ресурсу. Вони просто не подавалися на конкурс. Да, зараз у них буде проблема наприкінці цього року. Я їм вже багато разів пропонувала подати документи або на кабельне телебачення, що просто перейти в кабель, або подати документи на прорахунок додаткової частоти цифрової. Ну і «Ахтирка», вона свого часу теж не подалася на конкурс, просто не бачили в цьому сенсу чомусь, або просто порахували, що вони фінансово не зможуть сплачувати трансляцію. Але «Охтирка», вона має ще ліцензію на кабельне мовлення, тобто найбільше сьогодні проблемна компанія в плані переходу – це телекомсервіс міста Шостка. А чи означає це, що, скажімо, на цій території будуть транслювати свої програми інші мовники? Так, ви, наприклад, або «Суми», які мають ліцензію на місто Шостку. Да. Просто Шостка втратить місцевого мовника, саме місцевого. Но в даному випадку, по нашій області, вони не подавалися на конкурс. Тобто їм ніхто не забороняв це робити, не було відмови в отриманні ліцензії. Свого часу, в 2011 році, на цю частоту вільну у місті Шостці зайшла компанія «Новгород-Сіверська». ЮА «Сівер» вона мовила під таким логотипом. І зараз шосткинці можуть бачити, і ямпільчани, і середуна, мешканці середуна буде телекомпанію саме от Новгород-Сіверського. Ви вже торкнулися питання кабельного мовлення. От знову ж таки, питання з мас, як скажемо. Да, люди кажуть, от у мене є кабельне телебачення, я дивлюся, і чи треба мені купувати там спеціальні пристрої, аби дивитися в подальшому телевізор? Ні, не треба. Я звертаю увагу, це важливе дійсно питання. Ці мешканці, які користуються послугами кабельного телебачення, або мають супутникові тарілки, або користуються інтернет-телебаченням за допомогою технології IPTV або OTT, їх перехід з аналогу на цифру ніяк не зачепить, да, не зачепить, не стосується. Вони можуть спокійно дивитися улюблені канали. Давайте тоді підсумуємо і ще раз нагадаємо глядачам, що потрібно, аби отримати нову послугу у цифрі. Наскільки дороге це обладнання? Ну, що потрібно? Розпочнемо з цього. Ну, по-перше, є телевізори вже обладнані цифровими тюнерами. Вартість цих телевізорів за ствердженням представників торговельних мереж коливається від 3,5 тисячі гривень. І якщо ви придбаєте телевізор, то ви повинні спитати, підтримує він цифровий формат чи ні. Або якщо у вас вдома є такий телевізор, просто я раджу взяти інструкцію до телевізора і подивитися у розділ технічні характеристики. І там повинна бути вказано, що він підтримує стандарт DVB-T2.
От запам'ятайте просто Т2, да, легко запам'ятати. Це один варіант вирішення проблеми. Другий варіант. Є багато володарів стареньких телевізорів. Це така велика категорія людей пенсійного віку, поважного віку. То ці телевізори не підтримують цифровий формат апріорі. Тому потрібно придбати цифровий тюнер, тюнер Т2, він так і називається, і додаткову антенну, якщо її у вас немає. Краще дециметрову антенну, їх ще називають польські антени, так щоб зовсім зрозуміло було. І просто згідно з інструкцією під'єднати антенну та тюнер до телевізора. Представники торгівельних мереж обов'язково повинні вас проконсультувати, звертаю на це увагу. Де б ви не придбавали свій тюнер, цифровий тюнер, або в магазинах, або там на ринку, обов'язково просить продавців-консультантів, хай дуже подробно вам розповідають, як підключати ці прилади. І після підключення можна вже дивитися. Є маленький нюанс. Перший. Якщо ви берете тюнери в інтернет-магазинах або привозите звідки, з інших там країн, ну, можливо, десь там родичі передали, діти привезли, то подивіться уважно, щоб тюнер був сертифікований в Україні. Бо якщо він не сертифікований в Україні, він може просто не підійти під телевізор. Таке може бути. То от уважно подивитися на це. Другий момент. У нас декілька веж на Сумщині, на яких встановлені передавачі, із яких приймають цифровий сигнал. Так ось, одна вежа розташована у Шості, друга у Білопіллі, Суми, Тростянець, Овлаші Роменського району і село Тиниця Бахмацького району Чернігівської області. Тобто людям потрібно спрямувати антенну саме у бік той вежі, яка до вас найближча. А якщо налаштуєте антенну в інший бік, то просто він не буде бачити цей сигнал, ваша антенна і ваш тюнер. Ось виникають питання, а якщо територія розташована десь посередині, да, біля там Шостки, і між Шосткою та Білопіллям, а Білопіллям – Сумами, чи Сумами – Тростянцем, то потрібно просто спробувати два варіанти налаштування антенни, і який буде краще, те і вибрати для себе. Якщо сигнал поганий, краще брати антенну з підсилювачем і піднімати її набагато вище. Да, і знову ж спрямовувати туди, куди треба. Дуже важлива інформація для мешканців Роменського району, Конотопського району, частково Кролевецького району. Ось Конотопський район бере сигнал з села Тиниця Бахмацького району, то потрібно налаштовувати саме туди. А Роменський район налаштовує на вежу в селі Овлаші. Просто подивитися по карті, якщо люди поважного віку, пусть їм допоможуть родичі, діти, сусіди. Ну, я думаю, що є час, просто до цього часу, можливо, буде розроблена якась методичка десь там в засобах масової інформації. Все є розроблено. Я хочу звернути увагу також, що працює гаряча лінія при Сумській обласній державній адміністрації. Ми майже саме перші в Україні створили таку лінію, яка запрацювала з 1 серпня. У нас. І працівники цієї лінії отримали консультації, вони пройшли тренінги, в них є перелік типових питань та відповідей, і вони знають, як відповідати на ці питання. Вже якщо складні питання, то тоді допомагаю я. І є інформація, що от станом на кінець серпня на нашу гарячу лінію надійшло 25 звернень. Найбільша кількість звернень з міста Суми. І йдуть звернення з Конотопського, Роменського, Ахтирського, Краснопільського, Липоводолинського районів, Недрігалівського. Тобто, ну, така територія області, так, люди бачать цю інформацію з усіх районів. Цікавляться. Да. Ми не завершили питання з вартістю тюнерів. Ага, вартість тюнерів. Йдучи до вас на ефір, я зайшла в одну з найбільших торговельних мереж, які працюють в нашому місті. І спитала, чи є тюнери, яка їх вартість. Значить, тут відповідально кажу, станом на сьогодні тюнери були, Ромсат, гарний тюнер, вартість його 499 гривень, тобто не 700, не 800, як були побоювання, але їх розбирають як гарячі пиріжки, ажіотажний такий попит на них, і вчора ще було 40 тюнерів, сьогодні залишилося 5. Ну, я думаю, що ті, хто працюють в торгівлі, вони зрозуміють попит і будуть ще торгувати.
придбати до кінця. І в нас у мешканців нашої області є ще час до Нового року придбати. Рекомендую це зробити, щоб не залишилося на Новий рік без улюбленого новорічного вогника. Пані Лариса, а ще у 2012 році держава вела мову про безкоштовне забезпечення людей таким от обладнанням. Зараз, я так зрозуміла, що мова про це не йде, і кожен має самостійно придбати цей комплект. Чи будуть якісь, я знаю, там подвижки, якісь питання підняті? Я чула, що в обласній адміністрації говорили про те, що, можливо, на рівні районів якось виділити кошти для соціальних незахищених людей. Так, у 2012 році було придбано за рахунок держави і роздано по всій країні 800 тисяч тюнерів. Угу. Наша область теж подавала заявки. Найбільша кількість заявок надійшла від міста Шостки, найменша кількість від Великописарівського району, всього 1133 заявки, десь трішечки більше 5 тисяч від мешканців міста Суми надійшло. Зараз такої програми немає. За ці роки змінилася структура населення, і адміністрація розглядала це питання, і було протокольне доручення головам районних державних адміністрацій та рекомендовано головам міських рад та керівникам ОТГ, щоб вони розробили та внесли на розгляд місцевих та районних сесій програму по забезпеченню тюнерами пільгових категорій громадян і пенсіонерів. Тобто це зона відповідальності місцевих органів влади і місцевих органів самоврядування. До речі, питання, які поступають на гарячу лінію, теж деякі стосуються, а чи будуть безкоштовно забезпечувати. І от навіть одна людина телефонувала з обмеженими можливостями, вона питала для такої категорії, чи будуть тюнери. Тобто звертайтеся, будь ласка, у місцеві органи влади і місцевого самоврядування з цим питанням. Так, вони теж мають зробити ж моніторинг, прорахувати, яка сума потрібна. Я думаю, що час ще є, всі встигнуть придбати собі нове обладнання, нові телевізори, зрозуміти користь від цифрового телебачення. А поки що починається новий навчальний рік, в принципі. Так, я хочу привітати батьків, вчителів, учнів з наступаючим 1 вересня і побажати, щоб всі ми були завжди відкриті до всього нового, до нових технологій, прогресивних речей, ідей. Всього вам найкращого. Ми вам дякуємо за те, що ви були в нашій студії. А нашим глядачам нагадаємо, що в студії телеканалу АТВ був представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко. На сьогодні все. Всім лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.